Полтавська Ворскла вирушила на заключні навчально-тренувальні збори. Вони пройдуть там же, в Туреччині, але цього разу участь у них візьмуть, окрім основи, і гравці дубля. Якщо молодь до цього тренувалася в Севастополі, то основа лише за 2 дні до цього повернулася з других зборів. Екипировку снял, постирал, одел и уехал опять. Так, хотелось бы подольше, но как есть, так есть. Саме на третіх зборах тренери визначатимуть остаточно, хто гратиме навесні. Основная эта цель последнего сбора – наигрывать основной состав. Уже будем определяться, кто как, на какой позиции. Навантажень передбачається менше, а ігор більше – 4 обома складами по 90 хвилин, фактично 8. Чемпіонат для Ворскли поновлюється на початку березня.